У випадку необхідності вам звернутися до нотаріуса мовою агресора, приходьте, будь ласка, із перекладачем. Слава Україні! Поки у Кривому Розі проводять лагідну українізацію, у Львові вже втомились мовчати. Відтепер на вулицях нашого міста та на будівлях можна зустріти ось такі оголошення. Як давно таке повідомлення висить, давайте запитаємо у автора цих слів. Надрукувала та вивісила таке оголошення пані Надія. Жінка, приватний нотаріус, зробила це ще на початку повномасштабного вторгнення росіян, адже саме тоді вкотре дуже гостро постало мовне питання. Зумовлено це оголошення тим, що багато людей з початку війни, які до нас приїхали з інших регіонів, виявилося і дуже прикро вразило, не розуміли, що я їм роз'яснювала українською мовою. Ось вони не розуміли, абсолютно не розуміли суті, що я казала. Тож усі, хто російськомовний і хоче скористатися послугами пані Надії, повинні проходити зі своїм перекладачем. Адже нотаріус виконує функцію держави і не зобов'язаний знати іноземну. Пані Надія зауважує, громадяни Англії та Китаю завжди приходять із перекладачем. Тож це під силу і російськомовним. В першу чергу це, звичайно, дотримання правил нотаріального діловодства. Як на мене, це жити у державі Україна і не знати історії, не розуміти мови, яка є, по суті, кордоном державним. Такого бути не може, в принципі. Такі вивіски львів'яни зустрічають вже не вперше. Зауважують, іншим, більш лояльним методом достукатись до російськомовних неможливо. Я дуже позитивно ставлюся, це дуже вдала і хороша ідея, і дуже потрібна сьогодні. Дуже радію, що наші люди нарешті стають такою свідомою нацією, бо, направду, українська мова – це є прекрасна мова. Набуло популярності оголошення пані Надії завдяки допису у Фейсбук мовознавиці Ірини Фаріон. Саме вона, проходячи повз нотаріальну контору, помітила те, що неабияк підняло їй настрій. Мовознавиця наголошує, не потрібно злитись на когось, що він не говорить українською. Треба запитувати себе, що ти зробив для того, щоб він при тобі спілкувався державною мовою. Проблема з мовою в нашій державі винятково у м'якотілості самих українців. Війна закликає нас бути жорсткими, перпендикулярними, невідступними, тільки тоді ми переможемо. Тому це адресовано в першу чергу до українців, а не до московитів, тому що не існує російськомовного українця. Є або українець, або московит, або перевертень. Тож пані Ірина такий мовний рух у Львові підтримує і додає, такі дії підтверджують, що українське суспільство свідомо вміє захищати свій дім та цінності. Оксана Рогачук, Андрій Ролюк, телеканал НТА.